На Черкащині бійці Центру спецоперації А Служби безпеки України отримали симулятори FPV-дронів. За допомогою цих приладів спецпризначенці СБУ зможуть досконалювати свої навички управління безпілотниками. Це допоможе нашим бійцям влучно нищити ворога FPV-дронами на фронті і влаштовувати рашистам бавовну. Адже у своїй роботі ці безпілотники постійно використовуються для враження ворожих цілей, російської техніки, проведення до розвідки. Збір на ці дрони оголосив черкаський студент Ярослав Кривошея, який самотужки вступив до Оксфордського університету Брукса. Його батько нині захищає Україну. Також хлопець працює перекладачем у межах операції «Інтерфлекс» від Міністерства оборони Великобританії.